жінка, коли приходить на службу, їй видають чоловічі труси. Я або від них отримую оргазм, або вони мене навпіл розрішать. Це якийсь, знаєте, психологічний шовінізм. Командир принципово до жінок казав завжди «дєвушка». Слово «гендер» ніхто не знав. Не було жіночої роздягальні навіть, і жіночого туалету. Не кожен чоловік піде туди, куди вона піде. Заднього ходу не дасть. Я отримала дуже високе військове звання. Це достойно великої поваги. Багато хто з жінок виконували бойові задачі, але в документах вони були обслуговуючим персоналом – кухарками, швачками, прачками. Наша посестра Вікторія Дворецька виконувала обов'язки ротного, але по документах вона була банщиця. Андріана була штурмовичка, яка брала Луганський аеропорт, місто Щастя, але в документах вона була швачка. Я була з Добробату, у мене просто не було документів. Катерина – одна з десятків тисяч українок, які стали на захист власної країни. Однак воювати довелося не лише з ворогом, але й з гендерними стереотипами. Армія, вона дуже довго вкладалася з офіцерів радянського зразка, яких треба явно переатестовувати. Я знаю історію, де командир принципово до всіх звертався нормально, солдат такий-то, а до жінок казав завжди «дєвушка». І це просто такий прояв побутового сексизму. Юлія Лапутіна – одна з перших жінок-військових. На початку 90-х вона увійшла до складу елітного спецпідрозділу «Альфа». Тоді, в 92-му, слово «гендер» ніхто не знав. Я прийшла другою жінкою-офіцером саме контррозвідки. Не було жіночої роздягальні навіть, і жіночого туалету. Все було пристосовано тільки для чоловіків. У 94-му спецпідрозділ Юлії знешкодив першу спробу росіян анексувати Крим і призначити маріонетковим керівником півострова Юрія Мішкова. Росія хотіла нас завоювати з самого початку, коли ми отримали незалежність. Послали цього Мішкова, який був оточений озброєними російськими спецназівцями. І ми протягом ще більше ніж півтора роки працювали в Криму. Там були бойовики, були терористи, ми затримували їх. От вона жінка, але її можна поставити на одну ступінь з найкращими бійцями спецпідрозділу «Альфа». Не кожен чоловік піде туди, куди вона піде. Заднього ходу не дасть, тільки вперед. Це достойно великої поваги. Вони вважають, що вони такі бойові, і жінка не може бути такою поруч з ними. Тому я завжди ставала з ними разом на тренування, я виступала на змаганнях з ними. Вона стріляє дуже гарно, деякі чоловіки до неї вчиться та вчиться. Але це ще не все, вона ж ще аналітик гарна. Я 9 років на посаді, яка передбачала звання генерала. Зробили реорганізацію, щоб мою посаду зробити полковничою. І всі кажуть, все гарно, але, ну, вибач, ти жінка, ну, якось так воно незручно. Українка, яка прославилася на весь світ, як перша в історії жінка-офіцер. Вона була студенткою філософського факультету і вона записалася до Легіону українських січових стрільців. На початку 20-го століття Львів був потужним центром фемінізму. Кожна гімназія, факультет або училище мало жіночий гурток. Коли ж почалася Перша світова, десятки українських феміністок хитрістю записалися до війська, щоб захистити власну землю від російської навали. Жінок на військову службу не брали, а для того, щоб потрапити, виробляють інші документи, обрізають волосся, одягають чоловічий одяг. Це лише частина тих жінок, які воювали в складі Легіону січових стрільців. Тут ми бачимо на фотографіях, якою була хорунжа Олена Степанів, якою була хорунжа Софія Галечко і стрілець Ганзя Дмитерко. Це студентки Львівського університету, там Краківського університету. Софія Галечко взагалі вчилася в Австрії, в університеті Грацу. Тобто це жінки з хорошою освітою, з хороших родин, але вони ламали всталені соціальні стереотипи. Сотню Олени Степанів охрестили «залізною бригадою». Її учасники близько року стримували натиск переважаючих російських військ. Олена робила вилазки в тил ворога, перев'язувала поранених бійців, керувала боями та розробляла спецоперації.
Олена Степанів була нагороджена медаллю за хоробрість, а потім була нагороджена воєнним хрестом імператора Карла, тобто мала ще й австрійські бойові нагороди. У 1915-му Олена потрапила в полон і одразу стала знаменитістю. Світлини першої жінки-офіцера друкували газети по обидва боки фронту. А жіночі журнали Норвегії та Швеції переповідали її історію. Олена Степанів потрапила в табір для полонених в Ташкенті, але після повалення царату вона була звільнена і брала участь в роботі уряду Західноукраїнської Народної Республіки. Вона була відома як науковець, економіст, історик. Ми дуже шануємо в жіночо-материнському руці цю історію. Завжди ставимо це як кейс. Боротися з гендерною нерівністю довелося і сучасним захисницям. Я була командиром групи медико-евакуаційної. У мене в підпорядкуванні було ще 3 людини в екіпажі. Водій, вогнева підтримка і другий медик. І от у нас була колись нова вогнева підтримка, яка хотіла мене на виїзд залишити в підвалі вдома, і тому що там небезпечно. Я кажу, ну взагалі-то я командир групи, і я можу тебе лишити, якщо я захочу. Це якийсь, знаєте, психологічний шовінізм. Якщо ти хочеш бути десь максимально на передовій, завжди знайдеться той, хто за турботою буде приховувати якісь інші мотиви, позбавити тебе вибору, обирати свій життєвий шлях і, можливо, смерть. Ти маєш на це право, тому що ти громадянка, і ти маєш право захищати свою країну як громадянка. У 2014-му Юлія Лапутіна у складі Альфи захищала Краматорський аеропорт. Летовище опинилося в оточенні тисяч російських найманців. Ворожий штурм мав початися з хвилини на хвилину. Я поправила свій камуфляж і прийшла на нараду в спортивному костюмі. Такий кремезний чоловік каже мені: «О, у мене ще тут баби в піжамах на совіщання не ходили». Я кажу: «Так ви мене більше тут не побачите». Я так подивився, а він такий, ну от кадровий військовий генерал, йому такого ніхто не казав. «До побачення», кажу. Ну і пішла собі. Приходять хлопці, кажуть: «Іди до нього сходи. Він щось там хоче тобі задати питання». Я приходжу, я кажу: «Що потрібно?» Зараз на нас іде колона людей від сєпарів. І якщо ви з ними не домовитесь, то тисячний натовп і будуть штурмувати військовим шляхом аеродром. Я кажу: «Я в піжамі, баба, беріть купу мужиків, йдіть, переговорюйте з ними». «Ні, ну сказали, що ви можете». Я кажу: «Я піду тільки не заради вас, а заради того, що дійсно ми маємо відстояти місто». І я йду на перемовини. Натовп дуже агресивний, з провокаторами. Щоб вгамувати натовп, контррозвідниця застосувала реверсивну психологію. Вона запропонувала представникам сепаратистів оглянути летовище і переконатися, тут немає міфічних правосяків. Ми провели їх там, де можна було провести, побачили військових, вони потім виходять. Одна бабуля, її питають: «Ну так що, є там правий сектор?» Каже: «Ні, правого сектора нема. Ну може то тут, от, за от цими кущами, вони все-таки сидять». Ну, в общем, ми змогли подолати. І штурму не було. І піжама виграла. Тут якраз той випадок, коли інтелект, розум, здатність приймати нестандартні рішення, воно значно цінніше, ніж якісь там навички рукопашного бою або стрільби. Жінка-снайпер іноді буває більш крутий, ніж чоловік. Вона більш важна, вона більш прискіпливо відноситься до дрібниць. Бойові посади для жінок були закриті. У 2015 році Марія Берлінська ініціювала адвокаційну кампанію «Невидимий батальйон». І результатом «Невидимого батальйону» тільки у 2018 році ці 63 бойові посади вже відкрилися. Дії таких, як Олена Степанів, не пройшли дарма. Зараз ми маємо вже відкрите вікно можливостей для жінок в сучасній Україні боронити країну. І є проблеми базові якісь такі, як жіноча форма. Жінка, коли приходить на службу, їй видають чоловічі труси. Чоловічий зріст починається 167-го, а в жінок 148-го. Тобто, якщо на неї вдягнути цю форму, в неї будуть задовгі рукава, задовгі кітер, задовгі брюки. У нас різна форма тіла, тому лекала мають бути відповідні. Це питання не тільки зручності, це питання і впливу на здоров'я. До нас приходила дівчина, яка воює, їй видали брюки, які по посадці були дуже низькі. І вона сказала, що я або від них отримую оргазм, або вони мене навпіл розріжуть. А наші брюки, вони сидять чітко по талії. Це розраховано, побудовано саме на жінку.
Ми будемо цю форму показувати також Міністерству оборони і максимально сприяти тому, щоб жінки якнайшвидше це отримали. Тут інша ширина плечей, тут є нагрудна витачка, яка дозволяє зручно почуватися жінці. Ми зробили затяжку, ну, щоб вона баталія зручна. Її довжини розраховані на довжини рук дівчат. Навесні 2020-го Юлія Лапутіна стала другою в історії України жінкою-генералом. Я отримала дуже високе військове звання. Я цим пишаюся. Присвоїв мені його президент Зеленський. Абсолютно неважливо, хто ти, чоловік чи жінка. Головне, яка ти людина, який ти громадянин, що ти робиш для того, щоб захистити незалежність своєї держави. Україна в плані гендерної рівності в армії, вона зараз б'є всі рекорди у світі. У нас, наприклад, навіть професія снайпера для жінки була відкрита раніше, ніж в Штатах. Принцип гендерної рівності – це принцип рівних можливостей доступу до захисту країни. Коли мені присвоїли це високе звання, я сказала, що я готова бути ментором жінкам в армії, як їм себе поводити, розповідаючи їм свій шлях. Якщо вам сподобалося це відео, поширте його та підтримайте вподобайкою українських захисниць. І напишіть у коментарях, чи знаєте ви жінок у армії. Давайте разом відкривати сучасних героїв і жити далі.